Здесь у нас склад. Юрочка делает тяжелую сетку. Эти сетки приехали к нам с Нидерландов. Это тяжелые траулерные сети. Спасибо большое Кристоферу и рыбакам из Нидерландов, которые нам прислали машину вот с этими сетками. И вот Юра забивает эти сетки. Они очень крепкие, идут хорошо для танков и БТРов. Наталя – керівниця волонтерського центру. Жінка каже, виготовляють майже все необхідне військовим. Перелік починається з матраців та балаклав і закінчується в'язаними шкарпетками. Ну, основна маса роботи у нас іменно для ребят. Для ребят на передовую. Це будуть і одежда, балаклави, бафи, шапочки, перчатки, підштанники, піджопники, костюми маскировочні, полотенця. Если для сна это матрасы, подушки, пледы, то есть, в принципе, все, что необходимо ребятам. Швачка Ірина приєдналася до волонтерського центру рік тому. Жінка каже, прийшла до центру, аби допомогти плести сітки, але тоді треба були швачки. Ірина каже, до цього востаннє сиділа за швацькою машиною близько 20 років тому. Сьогодні я закінчила куртку чергову. Тому що має бути хоч якийсь такий залишок, якби. Бо зачастую хлопцям нема коли чекати, вони забігли, їм терміново треба якийсь розмір. Якщо в мене якийсь розмір вибуває, то досить важко потім відсилати, з'ясовувати, де вони знаходяться. Не завжди вони можуть отримати нашу доставку, тому має бути певний залишок. Ірина проводить у волонтерському центрі по 4 години на день. Зізнається, часто бере частину роботи додому. За один день жінка може виготовити 18 каверів для шоломів або 2-3 куртки. У волонтерському центрі також продовжують виготовляти маскувальні сітки. Цим займається Людмила. Прийшли, мабуть, як більшість із тих, хто тут знаходиться на початку війни, коли був просто шок, треба було щось робити. І побачила на Фейсбук таку інформацію, що є волонтерський центр, який займається плетінням сіток. Прийшла, руки треба. Нас тоді було дуже-дуже багато. Волонтерський центр почав свою роботу 26 лютого 2022 року, говорить керівниця Наталя. Жінка каже, мають змогу допомагати тільки завдяки донатам та допомозі небайдужих людей. Наразі у волонтерському центрі працюють 80 людей. Допомогу відправляють військовим на різних напрямках фронту – на південь і схід України. Під час роботи тут часто співають, розповіли волонтери. Мовляв, це підіймає настрій. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечороньки не доїла, ночки не доспала. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.